Сьогодні у випуску. Подія дня. Інавгурація президента України. Що кажуть чернігівці? Перший пішов. Хто з посадовців області написав заяву про складання повноважень? Перехрестя вулиць Міхнюка-Шевченка. Що там відбувається? Блакитне золото. Як формують вартість газу для населення обласні постачальники? ЗНО-2019. Які останні новини напередодні старту? Фінал травневого уікенду на зеленій сцені. Коли наступний етап? Сьогодні, 20 травня, відбулася інавгурація президента України Володимира Зеленського, на якій він озвучив свої перші рішення та законодавчі ініціативи на посаді. Я дуже вас прошу прийняти закон про скасування депутатської недоторканності. Закон про кримінальну відповідальність за незаконне збагачення. Багатостраждальний виборчий кодекс. І зробіть, будь ласка, відкриті списки. А також я прошу вас звільнити з посад голову Служби безпеки України, Генерального прокурора України, міністра оборони України. Запитаємо чернігівців, чи дивилися вони інавгурацію, та чи згодні вони з рішучими та стрімкими кроками вже діючого нового президента України. Промова вдохновляюча, но правильное или неправильное решение, как сказать, мне кажется, рано судить, потому что пусть они произойдут, эти действия, а потом мы будем оценивать. Молодец, Зеленский, молодец. Я в шоке с него, что он сегодня сделал. Мы всем довольны, уверены, что будут изменения. Ну, может, они и важливы, только не так все кардинально, чтобы все сразу. Повністю недолугі рішення з точки зору державництва. Повністю. Він ще не вступив в свої, не зайняв якісь свої повноваження. В нього, по суті, ну вибачте, немає команди. Це оце заява команда З, команда З. Але якщо він це все порозпускає, то, в принципі, країна постає в велику небезпеку. Я не жду від нього нічого, тому що він, в принципі, нічого не обіцяв. Але я сподіваюся, що він щось дозробить, тому що він чоловік з іншими взглядами на політику, на економіку, на те, як должна быть страна, какой она должна быть для молодежи, для нових поколений. І треба більше їх розганяти. А молодих таких, як ви, ставить. Таких хай ставить і ставить, і ставить. Нагадаємо, що за статтею 90 Конституції України у президента є кілька підстав для того, аби достроково припинити повноваження Верховної Ради. Як заявила журналістам секретар ЦВК Наталія Бернацька, після публікації указу президента про розпуск парламенту суд вже не зможе зупинити виборчий процес. Нагадаємо, чергові вибори до Верховної Ради мали відбутися 27 жовтня 2019 року. Олександр Мисник 20 травня на ранковій нараді заявив про складання своїх повноважень. Згідно з чинним законодавством, повноваження голів місцевих державних адміністрацій припиняються у разі обрання нового президента України. Очільник області буде продовжувати виконувати свої обов'язки до призначення нового голови. Рішення залишити його на посаді чи звільнити за Володимиром Зеленським. На 4 дні частково перекрили рух транспорту на перехресті вулиць Міхнюка-Шевченка. Працівники комунального підприємства «Чернігівводоканал» проводять аварійні роботи на каналізаційному колекторі діаметром 400 мм, збудованому майже 60 років тому. Проводяться розкопки, вимання ґрунту відбувається, вирізано прямокутник з однієї сторони 6 метрів, з другої 5 метрів і вибирається ґрунт. З лівого боку проходить ще газова труба, це ускладнює проведення робіт, бо треба робити шурфи лопатами і слідити за тим, щоб ескаватором не зачепити цю трубу. В цьому колодязі стиковуються три труби. Одна труба, яка йде з боку вулиці Міхнюка, друга труба з боку вулиці Шевченка і третя труба пішла туди, в бік Дюкеру. Тобто стиковка трьох труб, ставиться колодязь. Оце він виконує таку функцію.
Завтра колодязь демонтують і встановлять новий, каже Ігор Грищенко. Напередодні замінили колектор діаметром 600 міліметрів, який йде від тролейбусного управління до вулиці Молодшого. Ще предстоїть ряд робіт на вулиці Шевченка. Планується виконання заміни колектору діаметром 1200 міліметрів і 600 міліметрів в районі ЗАГСу. Це десь на кінець літа ці роботи, мабуть, будуть виконуватись. Також буде заміна колектору проводитись в Мар'їній Рощі. Наступного тижня буде теж ремонт, аварійно-ремонтні роботи виконуватись по вулиці Глібова, 78. Там аварійний колектор, також ситуація дуже складна, але там буде повністю перекрито рух автомобільного транспорту, бо довжина просідання понад 10 метрів і ширина там десь просідання самого понад 1 метр. Посеред вулиці якраз це просідання. Вулиця доволі вузька і вона буде повністю перекрита. Руйнація колодязя відбулася через те, що в цьому місці проїжджала 60-тонна техніка, говорять спеціалісти. Оскільки вулицею Шевченка проходить транспортне сполучення міжнародного значення, її перекрили лише для тролейбусних маршрутів. Для автомобілів і автобусів рух відкритий. Сорок друга сесія Чернігівської міської ради сьомого скликання відбудеться 30 травня. На засіданні мають розглянути 23 проекти рішень. Порядок денний розглянули та погодили на засіданні Погоджувальної ради. Жодних звернень до новообраного президента України поки що не планується. А поточні питання, які стосуються життєдіяльності міста, не є дискусійними, вважає міський голова. Я проглянув відверто, скажу, всі абсолютно питання. І три питання ми прийшли земельних з начальником земельного управління. По неземельним питанням, ну, я для себе жодного дискусійного не побачив. Питання, якщо ви побачите, я на місці, будь ласка, я просив би, щоб у нас дискусії, ну, принципові, сутнісні, да, відбувалися до сесійної зали. Владислав Атрошенко закликав депутатів продуктивно працювати в комісіях. Усі конфліктні та проблемні питання вирішити до пленарного засідання. Двері його кабінету для депутатів міської ради завжди відкриті, акцентував мер. Дев'ятнадцятого травня зафіксували перший у 2019 році випадок зникнення людини у річці Десна. У неділю о 16-й годині на лінію 102 надійшло повідомлення про те, що 13-річний хлопець пірнув у воду, після чого не винирнув. Одразу ж були організовані роботи щодо пошуку школяра. 19 травня рятувальники обстежили 1,5 кілометра берегової лінії та 6 тисяч квадратних метрів підводної акваторії. Він був з компанією своїх друзів. Всі бавилися на березі. На березі річки були знайдені його особисті речі, тобто одяг, там рюкзак. В ході досудового розслідування дані речі вилучені. Компанія відволіклася, а хлопчик пішов до води. На даний час відкрито кримінальне провадження за частиною першою статті 115 Кримінального кодексу України «Вбивство». На даний час проводяться слідчо-розшукові дії з задіянням сил Державної служби з надзвичайних ситуацій. Пошуки продовжать 20 та 21 травня. Поліція Чернігова створила орієнтування за прикметами даного хлопчика. Загалом обстежено біля 10 гектарів надводної території річки Десна. На 16 годину дня 20 травня дитину ще не знайшли. У травні ціна газу для мешканців Чернігівщини знизиться на 24 копійки. Про це на прес-конференції повідомив директор товариства з обмеженою відповідальністю «Чернігівгаззбут» Іван Луста. Для чернігівчан всіх обласних області всієї ціна єдина. Тобто вона буде складати 8309 гривень 33 копійки за 1000 метрів кубічних. Тобто, якщо по-простому, для людей 8,31 гривня за куб. Натомість уже в червні вартість послуги з газопостачання зросте і становитиме 8 689 гривень за 1000 кубометрів. Споживачам уже доведеться викласти за куб на 38 копійок більше. Підставою для таких змін стало запровадження нових тарифів на транспортування газу магістральними газопроводами для акціонерного товариства «Уктрансгаз», а також коливання оптової ціни «Нафтогазу». Нам надійшли додаткові угоди з НАК «Нафтогазу України». І вже, виходячи з ціни природного газу НАКу, визначилась ціна
для населення Чернігівської області. В залежності від коливань оптової ціни газу від державного монопольного постачальника НАК «Нафтогаз України» з урахуванням його торговельної націнки, кінцева ціна для населення буде змінюватися щомісяця. Інші ж тарифні складові вартості послуги з газопостачання поки не змінилися. За даними Асоціації газового ринку України, найдешевшим газ у травні буде для мешканців столиці, а найдорожчим – для Миколаївської області. Для чернігівців встановлена ціна вважається середньою. 21 травня закінчується заборона на вилов риби у Десні та інших річках. При цьому на Дніпрі та Сожі нерестова заборона на риболовлю триває до кінця травня. Раків ловити не дозволяється до 15 червня. За відповідними правилами, за добу одна людина має право натягати з річки не більше 3 кілограмів риби, з яких одна впіймана риба може перевищувати допустиму стандартами норму, повідомляється на сайті Чернігівського рибоохоронного патруля. На Чернігівщині, як і по всій Україні, стартує ЗНО. Основна сесія розпочнеться 21 травня тестуваннями з математики і завершиться 13 червня – незалежним оцінюванням з хімії. Кількість бажаючих взяти в ЗНО цьогоріч майже не змінилася в порівнянні з минулим роком. Ну, загальна кількість зареєстрованих учасників по нашому регіону, який ми обслуговуємо – це Київська, Черкаська, Чернігівська області і місто Київ – ми маємо більше 62 тисяч. Кількість учасників на Чернігівщині маємо близько 8,5 тисяч. Директор Київського регіонального центру оцінювання якості освіти Світлана Сакаєва в Чернігові повідомила, що основним предметом, як і раніше, залишається українська мова і література, тоді як хімію обирають найменше. Загалом ЗНО здають з 4 предметів. Тестування з окремих дисциплін проходитиме в Києві. Ну, з усіх предметів, які є в переліку зовнішнього незалежного оцінювання, у Чернігові безпосередньо не буде тільки предметів, які йдуть іспанська, німецька і французька мова. Традиційно ми ці предмети 27 травня вони будуть для учасників проходити у місті Києві. Серед нововведень цьогоріч бали ЗНО з 3 предметів будуть зараховані як результати державної підсумкової атестації. Особи з порушенням зору також можуть пройти тестування. Завдання будуть надруковані рельєфно-крапковим шрифтом Брайля. У 2019 році, як і в минулому, для складання ЗНО в Чернігові в Київській області створено 6 округів та 33 пункти проведення тестування. Що радує, теж проаналізували, що явка на зовнішнє незалежне оцінювання на Чернігівщині дуже висока. Ну, практично на всі предмети більше 95%. Що на пробне, що на основне. Для тих, хто з поважних причин не зміг прийти на основну сесію зовнішнього незалежного оцінювання, відбудеться додаткова з 26 червня по 12 липня. Завершився травневий вікенд зеленої сцени. Запам'ятався початок сезону концертами джазової та інді-музики, кінопоказом, виставкою абстрактної каліграфії. Меломани поповнили колекції раритетним вінілом. Неділя на фестивалі була літературним днем. Вона роздягалась стримано. І лишилось на згадку ранкове, крім затасканих монологів, це розгорнута полоскова, що дивилась на нас з підлоги. І я думав тоді крізь марево і сміявся, забувши мову. То не ми так кричали спарено, то Жадан цитував полоскову. Кожен, хто відвідав творчий простір, знайшов собі щось для душі. Гості фестивалю були раді знайомству з містом та нашою зеленою сценою. Мені дуже подобається, як все організовано і як прислухаються до всіх побажань музикантів. Це мене вразило. Як тільки ми заїхали в Чернігів і я побачила ці вулички, тут ніколи не була, я одразу сказала, що я хочу сюди повернутися, просто відпочити, подивитися на Чернігів. Дуже хороші враження. Я дійсно вперше. Сьогодні прекрасний день і мені подобається. Щоб не було дощу, щоб була хороша погода, а інше, я думаю, буде тут прекрасна атмосфера, щоб хороші артисти приїжджали. Киянин Максим Рубан, більш відомий як проєкт «Мало», презентував у Чернігові дебютний альбом «Як є». У піснях автор розповідає про юнацьке захоплення дівчатами. Кілька дівчат сильно подобалось. І про кожну з них я написав одну-дві пісні, і так і склалось. Тобто досить банально, всі пишуть про любов, і я пишу про любов. Тобто ти такий левелас, так? Ну як, я не состоявшийся. Ну насправді з цих любовних історій була, може, одна щаслива, а інші нічого не було. Але ж головне, щоб було якесь почуття. Неважливо, чи воно взаємне, чи ні. І до
Леся утікала від мене, знову в ній не хотіла зі мною будь. Її сломанило дикими хвилями і мунка цілунками. Як маленькій дитині фьорди їй плимали крижин візерунками. На новій презентації зустрічі з цікавими гостями чекаємо у перший місяць літа. Наступний зелений вікенд на Алеї Героїв відбудеться з 14 по 16 червня. В Олімпійському навчально-спортивному центрі Чернігів стартував відкритий командний чемпіонат області з легкої атлетики. Змагання триватимуть 2 дні. Чоловіки, жінки, юнаки і дівчата 2002 року народження і молодші будуть долати різні бігові дистанції та бар'єри, метатимуть списи та диски, штовхатимуть ядро. Про перебіг змагань у факті завтра.